За вашими відчуттями, все ж таки, чи влада так зможе, по суті, перекрити тут десь кисень своїм колегам? Знаємо, що не всі у «Слугах народу», не так, як каже пан Качура, що не всі вакциновані. Є фракції інші, які взагалі системно, так здається, мають іншу думку з цього питання. Чи дійсно вистачить голосів, як вам здається, на таке? Вистачить голосів, проголосують, підтримують, тим паче, ви ж бачите, за рахунок опозиції десь. За рахунок, не збирають з усіх фракцій, там однозначно. Але ж дивіться, яка ситуація. Для депутатів, для того, щоб хто не хоче вакцинуватися, безкоштовно, за рахунок державного бюджету, кожні 3 дні будуть проводити ПЛР-тестування. От. Шикарно. Розумієте, як це все гарно виглядає? Ну, ми ж не можемо дискримінувати їх, да? Або не можемо там змусити народного депутата показувати свої особисті дані. Чому ні? Вибачайте, вони повинні на своєму прикладі показувати, як взагалі це має відбуватися. Тому постанова дуже правильна, я вважаю. Нехай всі будуть в однакових рівних умовах. Абсолютно. Стосовно того, наскільки контрольовано залишається ситуація, кожного дня нові сумні рекорди. Як вам здається, чи штурвал в руках урядовців? Чи можна говорити тут і зараз про конкретні помилки? Зокрема, багато говорить про кисень, про те, що могли передбачити такий дефіцит. Чому, наприклад, в мене запитання таке влітку, коли було достатньо вакцинації, відкриті вакцинальні центри, я відвідую на ВДНХ абсолютно, там, перепрошую, на виставковому центрі на Лівобережці. Отримав там 2 дози вакцини без черги, без нічого. Чому тоді влітку не було ухвалено рішення щодо такої самої обов'язкової вакцинації, для якщо ти хочеш відвідувати там місця громадського користування? От мене риторичне запитання. Бо, тобто так, ви за більш жорстку модель, коли показники ще низькі, запроваджувати жорсткі обмеження. Політично ж це невигідно. Ну, звичайно, що невигідно, а що в політику йдуть по рейтинги чи по благу людей. Розумієте, треба розрізнити. Якщо ти в політику, у владу йдеш для того, щоб знову вибиратися, то це не про державу, це, знаєте, про особисті інтереси. Якщо ми сьогодні постали перед фактом, що влада ухвалила рішення такої примусової вакцинації, що, перепрошую, заважало це зробити 2 місяці тому? Ми це, до речі, пане Валерію, дуже подразнює противників вакцинації, слова примусова вакцинація, її примусової немає. Обмеження для невакцинованих. Володимире, а мене подразнює те, що стільки хворих, розумієте, помирає. Мене це теж подразнює, мене це наражає на небезпеку. Хто про мою безпечну зону подумав, розумієте? От чому річ. А то ми там, активакси молодці, ті, хто за, непогані. Я сьогодні прочитав дуже цікавий пост, звичайно, це жарт, а ми розуміємо, чи нам пояснили, що зроблені сосиски, які ми вживаємо кожного дня, коли нам пропонують незрозумілу вакцину. Це до подвійних стандартів тих же антиваксів. Тому я дуже перепрошую, але врешті-решт навіть лікарі, дуже багато моїх знайомих лікарів говорять, вакцинація – це не про те, що ти не заразишся, це не про те, що ти не захворієш, це про те, що ти не помреш. Ну і так чи інакше бачимо, що нехай зі скрипом, але почала працювати ця система, дійсно рекордні показники, вже більше 300 тисяч на добу. Проте, от з досвіду нашого спілкування з тими, хто стоїть у черзі, в ці дні пікові, здебільшого там попадаються нашим колегам люди, які дають інтерв'ю, говорять про те, що якби не оцей примус, якби не закрили транспорт, якби роботодавець не сказав, що іди щеплюйся, людина б не пішла добровільно. Тобто, звичайно. Однозначно так, вона б не пішла б, і я розумію тут і людей, які не довіряють, я розділяю їхні стурбовані, що вони не знають, що таке вакцина, я ж не кажу, що вони зобов'язані йти, але в який інший спосіб влада повинна зберегти людей і націю на своїй території? От скажіть мені, будь ласка, в який інший спосіб? Ну, я не бачу іншого способу. Так, влада буде не подобатися людям за те, що вона вдається до примусу. Це таке завдання, така місія влади, її зберегти країну. Іншого шляху немає. Можна говорити скільки завгодно про світовий заговор, про штучно виведений вірус і так далі, тому подібне. Але він присутній, по факту він є. У мене, вибачте, стрічка так само, як у всіх, забита повідомлення про смерті від ковід. Вона забита реально. Ще гірше, ніж було минулого року. Яку ще доказову базу потрібно? От ми вмикали щойно волонтера, яка займається постачанням кисню. У неї 250 дзвінків по Одесі. По 10-250 дзвінків на день. Ну, про що ми говоримо? Ситуація дійсно критична, і ми стежимо за тим, як влада реагує на ці виклики.